вечір. Тема дня на Суспільному. У Кропивницькому, на жаль, було зафіксовано перші випадки захворювання на COVID-19. У зв'язку з цим міській владі необхідно прийняти низку важливих рішень, пов'язаних із лікуванням хворих на коронавірус, а також забезпечити фінансування стимулюючих виплат медичним працівникам. Тому найближчим часом депутатам потрібно буде розглянути питання перерозподілу бюджетних коштів. Так написано на сторінці у Фейсбук секретаря міської ради Кропивницького Андрія Табалова. Однак засідання сесії масового зібрання людей в умовах надзвичайної ситуації неможливо, це очевидно. Як не паралізувати роботу органів влади, говоримо сьогодні у темі дня. Гості студії Андрій Табалов, секретар міської ради. Добрий вечір. Добрий вечір. І Іван Касьяненко, директор регіонального центру громадського здоров'я, радник міського голови санітарно-гігієнічних питань. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, почнемо з того, що є очевидна необхідність зібратись депутатському корпусу. Як це технічно буде виглядати, коли ви це зрозуміли, що будете проводити сесію і що це буде саме онлайн, а не якимсь іншим шляхом? Ну, почнемо з того, що криза є в світі. Коронавірус поширюється абсолютно у всіх країнах. Десь наслідки або саме перебіг цієї кризи гірше, десь трошки краще. Деякі країни вводять дуже жорсткі міри. Деякі країни поки що навіть не ввели карантин, але це відповідальність керівників країни. Наша країна ввела карантин. Я вважаю, що це правильно. І в нашому місті також діють карантинні міри. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що наша медицина, вона, в принципі, завжди була хронічно недофінансованою. Її реформували неоднократно, але, на мій погляд, ефекту від реформ ми не бачимо. Навпаки, ми бачимо те, що люди звільняються з лікарень, зарплати медиків низькі, ганебно низькі, я би сказав, міняються президенти, міняються Верховні Ради, але ми не бачимо ніяких здвигів на краще. Більше того, це більше і більше перекладається, незважаючи на реформу найуспішнішу, як кажуть, по децентралізації, все більше тягар фінансування медичної галузі лягає на саме місцеве самоврядування. Але ми розуміємо прекрасно, що це є наша відповідальність в тому числі. Тому, звичайно, треба збільшити фінансування. І саме ця криза показала, що ми повинні це зробити зараз. Для того, щоб покращити і матеріальну базу. Ну, наприклад, було прийнято рішення із міського бюджету, виділено кошти для купівлі 3 апаратів ІВЛ і вентиляції легенів, ви знаєте, це дуже важлива техніка для того, щоб рятувати життя якраз під час коронавірусної інфекції або під час звичайної пневмонії, яка може бути також смертельною. Більше того, звичайно, ми повинні додати коштів на зарплати медикам, доплати на певні спеціальні заходи захисту. Щоб це все зробити, звичайно, потрібна сесія. Я вивчав це питання особисто. Ми можемо проводити її в онлайн-режимі. Є закон України, який дозволяє це. Повинен бути порядок прийнятий розпорядженням міського голови. Я думаю, що найближчим часом цей порядок буде. І, в принципі, ми можемо збиратись і приймати важливі рішення. Тим паче, що депутати постійно дзвонять і говорять, що ми повинні діяти. Ну, ми повинні, кілька пропозицій, що необхідно саме це ми зробити. Повинні приймати такі рішення. Тому що, звичайно, депутати – це люди, яких вибрала громада. І вони відповідають перед громадою. І громадяни, звичайно, цікавляться. А зараз не просто цікавляться, а просто дивляться і вимагають певних рішень. Іван Іванович, сесія міської ради, на ваш погляд, яке рішення має ухвалити першим? Ну, тобто, Андрій сказав про те, що їх буде кілька, як мінімум це доплати, як мінімум це фінансування видатків на матеріально-технічну базу, можливо, і на лікування, про це окремо поговоримо. Ви вважаєте, що є найдоречнішим і найнеобхіднішим буквально не сьогодні, а ще вчора? Ну, я би сказав так, що всі ті питання, які були озвучені Андрію Олександровичу, вони всі важливі. Ці питання актуальні на сьогоднішній день. Але частина з них вже виконується. Тобто, якщо мова йде про матеріально-технічне забезпечення, то це буде перерозподіл там відповідний. Але закупівля вже всіх засобів
індивідуального захисту, закупівлі всіх інших необхідних засобів для забезпечення профілактичної профілактики серед медичних працівників, щоб не захворіли. Це вже закупили, виконується. От, і я б назвав би, значить, наступним, це дійсно вирішення питання конкретно вже оплати праці медичних працівників за цей період роботи, який вони працюють і який ще будуть працювати, у відповідності з тими обіцянками, які були надані. Кабінет міністрів затвердив потрійну оплату праці медпрацівникам. Але ж з якого джерела? З якого джерела, це ще поки що не. Тому працівники чекають конкретно, з якого джерела буде це здійснюватися. Андрій, ви не вважаєте, що сесія може бути неуспішною в цьому плані, адже маємо благородну мету підвищити оплату праці медпрацівникам на час карантину, але ми не маємо джерела, і зберетесь ви онлайн чи ні? Ну, ви не ухвалите продуктивне рішення. Ну, я дуже сподіваюся на те, що у Верховної Ради і у Кабміну вистачить здорового глузду підтримати місцеві громади, тому що ми розуміємо, що на місцевому бюджеті ми не можемо зробити все. Як я казав, що спочатку децентралізації грошей було достатньо для розвитку, але тоді не було у нас коронавірусної проблеми, яка вимагає певних додаткових коштів. З роками ця от частина децентралізації в бюджеті все менше і менше. У нас забирають певні частини податків. Більше того, нам навішують додаткові витрати, як на освіту, так і на медицину. Тому можливостей у нас насправді дуже мало на даний момент. Тому я вважаю, що тут повинен втрутитись державний бюджет і нам повинні надати те, що вони повинні надати, тобто певні кошти для фінансування медицини саме в цей кризовий час. От ці кошти ми і повинні перерозподілити. Тому я вважаю, що в першу чергу це повинні бути кошти державного бюджету. Угу. Державний бюджет повинен фінансувати, згідно з законом, більшу частку медичного бюджету. Зважаючи на те, що онлайн-сесія означає фактично моментальна можливість проведення сесії і вирішення будь-якого питання. Це такий собі, знаєте, ситуативний штаб. Можна засідати хоч кілька разів на день. Тобто елементарний дзвінок на групу депутатську там чи на Viber. Все, будь ласка, ми збираємось і вирішуємо оперативно будь-яке питання. Це можливо, чи регламент забороняє працювати в такому режимі, і ви маєте... Ну, як традиційно буває, ви зібрались, серйозно підготувались до сесії, вирішили питання, потім на наступний місяць знову це робиться. Ну, насправді є вже опробовані механізми і рішення. Є така платформа онлайн під назвою Zoom. Я особисто вже в ній зареєструвався. В ній можна проводити сесійні засідання в режимі конференції. І там відеоконференції. І там, в принципі, вирішуються питання реєстрації депутатів, голосування, підведення підсумків і протоколів. Доручено вже відділу комп'ютерного забезпечення міської ради відпрацювати цю роботу на цій платформі. Доручено управлінню юридичному, апарату ради міської. Тобто всі вже працюють. В принципі, технічно це можливо. Саме попрацювати за режимом відеоконференції. Інша справа, що в депутатів повинен бути гаджет, або смартфон, або ноутбук. Андрій, от, але це, я думаю, що... Давайте не лукавити. От, я думаю, що з цим проблем не повинно бути. Проблем немає. Як це може бути? Давайте подивимось на прикладі Дніпровської міської ради. Там колеги кропивницьких депутатів вже провели засідання онлайн. Прошу, давайте подивимось. У порядку денному є основне питання – проєкт рішення про внесення змін до регламенту Дніпровської міської ради, яке стосується проведення пленарних засідань міської ради дистанційно в режимі онлайн. На голосування ставлю проєкт рішення про внесення змін до регламенту Дніпровської міської ради. Ви всі ознайомлені? Так, голосуємо, пожалуйста. Посчитали. Дякую за інформацію. Всі інші депутати не мають обмежень в голосуванні. Будь ласка, ставлю на голосування питання 2.9.
про продаж земельної ділянки ПрАТ «Агра». 15 секунд на голосування, будь ласка. Так, 42 за, 1 утримався. Інші не голосували. Рішення прийнято. Почнемо з того, що на початку були кадри, ну, такого собі установчого засідання, де мер, міський голова піднімає це питання, депутати голосують зміни до регламенту. У нас так вже не буде, я так розумію. Ну, це засідання відбулось до прийняття закону Верховною Радою, і насправді в той час треба було прийняти зміни до регламенту, що і зробила міськрада міста Дніпра. От, на даний момент це вже не обов'язково. Як я сказав, що згідно з законом, який, до речі, повинен підписати президент, тобто це вся процедура ще не завершена, але коли президент підпише його, тоді міський голова може своїм розпорядженням ввести порядок проведення таких засідань, і для цього не треба буде взагалі збиратись на звичайну сесію для того, щоб приймати зміни в регламенті. Ми зможемо зразу ж засідати в режимі відеоконференції. Інша справа, що я не зовсім розумію, навіщо там в законі чітко прописано, що це повинні бути рішення саме для забезпечення певних там мір стосовно пандемії і ніяк на земельні питання, звичайну сесію. Тобто це повинні справді бути антикризові питання в порядку виключення, які треба вирішувати швидко і саме з додержанням всіх умов карантину. Іван Іванович скаже, що це не припиниться в кінці травня, ймовірно, і ви можете провести кілька сесій, і якщо не будете чіпати поточних питань життєдіяльності громади, ну, у вас буде, знову ж таки, накопичуватись ось, ну, ці проблеми з земельними питаннями, з будь-яким іншим. Тобто, як плануєте? Ну, з точки зору, значить, попередження, скажімо, захворювання на коронавірусну інфекцію, то така методика, така схема роботи сесії приймається, вона може бути цілком плановою і вирішує це питання не тільки, які стосуються захворювання коронавірусну інфекцію, а й взагалі всі життєдіяльності міста Кропивницького. А вас це не зупинить в плані того, що чи не завадить така форма роботи онлайн, про що мова? Коли ти очно спілкуєшся з групою людей, дивишся їм в очі і можеш пояснити будь-які нюанси стосовно, чому виділяються гроші, наприклад, на доплати лікарям, кому скільки, як це буде, необхідність цього питання. Онлайн це буде складно, ймовірно, чи ні? Треба звикати. Тобто це все можливо? Це все можливо. Треба звикати до такої форми роботи. Сьогодні навіть ваші політичні опоненти у міській раді, вони також погоджуються, більше того, виступають з подібними ініціативами проведення сесії онлайн. Але я чомусь прогнозую, що після проведення першої сесії можуть бути критичні зауваження в ваш бік на предмет дотримання законності, прозорості, незаангажованості в вирішенні тих чи інших питань. Як цього досягти? От, ну, в Дніпрі ми бачили, що бачимо голосування онлайн, правда, не бачимо поіменного списку голосування, хто як голосував. Як плануєте досягти такого моменту в міській раді? Дмитре, критичні зауваження були завжди, вони є і завжди будуть, але ми повинні розуміти пріоритети. Пріоритети для нас найголовніше – це захистити кропивничан, прийняти швидко необхідні рішення для того, щоб коронавірусна інфекція не поширювалась. А стосовно спілкування з активістами і додержання певних норм, звичайно, ми будемо на це зважати і будемо всіляко притримуватись цих норм, але це все ж таки питання номер два, не номер один. Хоча скажу вам, що ми почали з того, що ми саме йдемо в рамках законів України, а це є позиція держави, позиція президента. У нас є діджиталізація. І, до речі, я вам скажу, що абсолютно правильно каже Іван Іванович, коли говорив про те, що чому би нам не зробити таку практику сесійних засідань і надалі. Це нормальна, правильна, сучасна практика. Зараз певні політики критикують і
говорять про те, ну, прогнозують, так би собі, ну, а наступний шлях – це робити вибори онлайн, а це, можливо, там, певні порушення. Ну, так, якщо вся країна буде голосувати онлайн, то наші 40 депутатів проголосують. В будь-якому разі. І як в офлайн-режимі, так і в онлайн-режимі. Але ми повинні рухатись вперед, ми повинні використовувати сучасні технології, і це повинні робити всі громадяни абсолютно нашої країни, починаючи, можливо, з депутатів різних рівнів. Ну і потім це увійде в нормальну практику. Тому я абсолютно підтримую рух вперед і діджиталізацію України, і, ну, можна так сказати, комп'ютерну грамотність абсолютно кожного мешканця нашої країни. В кінці кінців це і є шлях до подолання бюрократії, корупції, тому що якщо у тебе є смартфон або інший гаджет, і ти можеш вирішити певні питання завдяки ньому, то не треба йти до чиновника, не треба ніякого спілкування. Ситуація просто вирішується отаким от чином, дуже швидко, оперативно і без зайвих коштів. Процес підготовки до сесійного засідання, він залишатиметься традиційним? Ну, я просто згадую на пам'ять норму про оприлюднення проекту рішення за 20 днів на сайті міської ради чи в порядку денному сесії. Як із цим буде? Це просто як приклад. Ну, дивіться, знову ж таки, згідно з цим законом, але якщо у нас відкрита сесія, а сесія у нас відкрита, ми не повинні проводити нову сесію, ми проводимо просто чергове засідання, для цього нам не треба багато часу, для цього треба декілька діб, для того, щоб це було законно. От. А в законі говориться про те, що повідомляти можна за добу стосовно таких от зібрань. Ось що говорить закон, тому я не вбачаю ніяких порушень абсолютно і ніяких проблем. Я ж кажу, що підготовка вже йдеться, і в будь-який момент ми можемо зібратись і прийняти важливі рішення. Ще питання по коронавірусу, Іван Іванович, прошу відповісти. Про які речі ми ще не говоримо в громаді, ну, в Кропивницькій мається на увазі, але які ви обов'язково будете радити реалізувати депутатам Кропивницьким, міському голові Кропивницького? Тобто, про що ми поки що не говоримо? Що це може бути? Ну, наприклад, там от дезінфекція під'їздів. Знаю, що дезінфікують лише комунальні будинки, а ОСББ, наприклад, ні. Можливо, будете виходити з такою ініціативою. Що це може бути? Ну, зараз багато вже робиться вже відповідних заходів по профілактиці. Це, як ви сказали, вже і дезінфекція під'їздів, це і дезінфекція зупинок громадського транспорту, це і дезінфекція при здійсненні прибирання наших вулиць спеціальним транспортом, де при вологому прибиранні, крім того, що воно вологе, додається ще і дезрощин, і заодно і дезінфікується. От. Це і, значить, всі заходи, які виконані згідно постанови Кабінету міністрів про закриття всіх заходів. Я про це вже ми вже говорили, школи, значить, і торговельна мережа, і інші. І перевірки, які ми здійснювали у місті Кропивницькому на протязі 2 тижнів, вже сьогодні говорять про те, що практично дуже мало в нас тих порушень, які були раніше, при роботі відповідних, значить, закладів, яким дозволено працювати, і які закриті, то ті закриті. Тобто порушень таких вже немає. І, значить, останнє, що у нас сьогодні розглядалося на комісії з ліквідації наслідків захворювання на коронавірусну інфекцію, це те, що припинити роботу, цілодобову роботу деяких закладів. Поясніть мені, будь ласка, яка логіка для вас і для депутатів, ймовірно, а хоча це не питання ж сесії. Це треба припинити цілодобову роботу, тому що збираються, значить, групами молоді люди, відповідно, вночі гуляння там і спілкування, і все інше. Цього має не бути. Тобто, якщо ми всі клуби плавно перейшли в цілодобові якщо ми всі дотримуємося ізоляції в день, то мабуть давайте будемо дотримуватися і вночі та ізоляції. Я просто моя логіка була наступна, що давайте навпаки, нехай вони працюють вночі, тому що це розтягне потік клієнтів, ну, на всю добу. Ну, хтось вночі прийде, тому що мало людей. Підлітки, молодь, справді логічно. Тому, не наступ на права підприємців. Це наступ. Це вимога часу, це вимога ситуації. Андрій, що скажете? Ну, ви знаєте, в деяких країнах там діють навіть жорсткіше.
Ну, ми знаємо, що в Європі, от, зокрема в Німеччині, там, і у Франції, там взагалі вулиці міст патрулює поліція. І якщо людина просто пересувається без визначеної цілі, маршруту, мети, який зазначений, вона штрафується просто. Людина фіксується, і потім є штрафи, штрафи досить великі. Від сотень євро до тисяч євро. І люди притримуються карантинних заходів. Просто у нас, знаєте, така вільна держава, свободні люди, що хочуть, те й роблять. Незважаючи на те, що це може бути ризиком не для людини особисто, а для ближньої людини. А це дуже важливо. І тут ми повинні саме розуміти, хто в найбільшій групі ризику. Тому що у всіх цих молодих людей є матері, батьки, є дідусі, бабусі. І коли людина тусується вночі там, з певними підлітками, з друзями, звичайно, є певний ризик передати цю інфекцію і заразити своїх рідних, близьких, а отут уже можуть бути дуже погані наслідки. Тому держава повинна подбати про це, повинна ввести певні міри, які вводяться, до речі, але треба проконтролювати, що їх дотримуватися, що їх дотримуються. Тому я абсолютно згоден, що міри повинні бути, вони повинні виконуватись, це повинно контролюватись Національною поліцією. Я вважаю, що це робиться недостатньо. Треба посилити навіть такі міри. Питання муніципальної поліції постає сьогодні в більшій мірі, ніж звичайно? Чому питаю? Ну, наприклад, є ініціатива в окремих містах, країнах про те, що вводиться від комендантської години до пересування лише двох. Навіть не в трьох, а лише дві особи чи одна особа. Як ви ставитесь до такої ініціативи саме від імені міської ради, і як реагуватимуть депутати на це, якщо це буде потрібно за це голосувати? Чи питання абсолютно не до вас, є Кабмін, будь ласка. Та ні, я можу відповісти на це питання, воно у нас лунає неодноразово, і раніше ми говорили про це. Я вважаю, що це гарна і потрібна ініціатива. Якщо ми хочемо повноцінної децентралізації, то це просто наступний крок. Але для цього потрібні кошти. На даний момент місцевим громадам не вистачає просто-напросто на те, щоб утримувати нормально, якісно свою освіту та медицину. Я не говорю вже про житлово-комунальний сектор і не говорю вже про ремонт якісний доріг, магістральних, прибудинкових доріг і так далі, і так далі. Тому це гарна, правильна ініціатива, але, повторюсь, для цього треба кошти. Для цього треба, щоб Верховна Рада, Кабмін прийняли певні рішення, зробили так, щоб в міських бюджетах було коштів не менше, щоб їх не меншало, а щоб їх більшало. І тоді, я думаю, що всі ці речі будуть, і вони правильні. Ну, просто чи можливо це реалізувати без участі поліції сьогодні? Ну, я гадаю, що неможливо. Ну, це неправильно. Я думаю, що це повинна бути спільна ініціатива. Я скажу, що у нас досить багато спільних ініціатив. У нас є певна гібридна робота. У нас як такої муніципальної поліції не існує, але у нас є програма «Безпечне місто», на яку місто витрачає не 1 мільйон коштів на камери відеоспостереження, на ті ж самі велосипеди, там, на інше знаряддя для патрульної поліції в першу чергу. Тобто ми працюємо в цьому напрямку, але хотілося б поширювати цю роботу і робити наступний крок. Іван Іванович, коротко, заборона пересування Кропивницьким може стати актуальним питанням? Чи вважаєте ви його таким в принципі? В принципі, таке може бути. От, але ну, на сьогоднішній день, на зараз це може не так і не зовсім актуально. Але якщо в нас в місті буде збільшуватися кількість підтверджених захворювань лабораторно на коронавірусну інфекцію, то це може дійти до такого питання, щоб не тільки по місту, а й взагалі і в місто, і з міста. Гаразд. І останнє питання маємо встигнути. Ваш колега Володимир Смірнов, депутат міської ради, написав про те, що, цитує його сайт «Прожектор», про те, що про одне із рішень майбутнього засідання сесії онлайн. Це рішення про надання податкових пільг підприємцям, які зараз вимушено не працюють. Тобто, я так розумію, що депутат вийде з такою ініціативою. Справді, всі малі підприємці сьогодні закриті, вони не працюють, сервіси офлайн не надаються. Це можливо? Чи це неможливо? Якщо можливо, то за які кошти? Адже більшість наших фінансів, наших з вами, будуть витрачатись саме на боротьбу з коронавірусом. По-перше, ми повинні заслухати стан бюджету.
Таку інформацію повинно надати фінансове управління і після цього говорити, чи є у нас певний резерв, чи є у нас перевиконання, чи у нас немає перевиконання, можливо, у нас недовиконання. Звичайно, допомогти підприємцям місцевим – це правильна справа і правильна ініціатива, але ми повинні розуміти, що якщо ти комусь даєш, ти у когось забираєш. У нас, як я вже казав неодноразово, не вистачає грошей повноцінно фінансувати медицину. Я вважаю, що пріоритет на даний момент – це все ж таки допомогти медикам, угу, в першу чергу. В другу, в третю чергу ми повинні допомагати підприємцям, ми повинні допомагати одиноким пенсіонерам, в тому числі, і літнім людям, ті, які є в групі ризику. Але, на щастя, у нас є волонтери, у нас є нормальні депутати, які допомагають особисто, підприємці влаштовують певні фонди. Я особисто також ініціював певну ініціативу. Ми допомагаємо літнім людям, яких зараз скрутне становище. Воно і так було скрутним, але зараз воно ще гірше. Тому податки можна назвати як соціальну ініціативу. Але треба рахувати гроші. От, для цього і існує сесія, там, де кожен депутат може вийти зі своєю ініціативою, а потім її можна обговорити. І більшість приймає рішення, чи ця ініціатива на часі, чи вона правильна, чи є інші ініціативи, які краще. Але про це все, я думаю, що ми будемо говорити після нашого онлайн-засідання, коли скоріш за все. Я не можу сказати, коли воно буде, тому що у нас є міський голова, який визначає порядок. Я думаю, це але та людина, яка якраз тримає руку на пульсі і контролює ситуацію, і несе відповідальність в першу чергу за те, що зараз виконується і в медицині, і в місті взагалом. Але я думаю, що це однозначно буде найближчим часом. Найголовніше, це буде зроблено саме тоді, коли це буде потрібно більше всього. Дякую вам. Андрій Табалов, секретар міської ради Кропивницького, та Іван Касьяненко, радник міського голови санітарно-гігієнічних питань. Це була тема дня. Ми говорили про те, що незабаром депутати мають влаштувати, провести сесію міської ради, і відбудеться вона онлайн. Пріоритетні питання там – боротьба з коронавірусом. Дякую, що дивились.